Здравствуйте, наша вам. Доброго здоровья. Благодарю за внимание. Катай ты далек, чертовой матери. Ох, сказал бы я тебе сейчас. Но не для тебя сохраняю самые дорогие и редкостные слова. Ты мне ответь на один единственный вопрос. Какой дурак посадил тебя в эту ямку? И что ты тут думаешь высидеть? Рейс 420 на Киев. Может быть, полетит. Слушайте нашу информацию. Attention, please. Flight 420 to Kiev will probably leave. Please listen to our information. Ты чув? Ти чув? Може полетить, може не полетить. Ти чув? Я вже 3 роки тут сидю. А я з України вже більше 10 років, як самостійний. Ніхто над душою не стоїть. Зараз знають не тільки нашого Тараса Григорьовича Шевченка, але й Андрія Шевченка. Ну, этот що футболіст, це золотий ноги України. У нього каже нога 9 мільйонів доларів. Каже нога. Мені би пальчик з той ноги, так я би, може, теж заіграв так. Я вже не кажу про братів Кличко. Це ж взагалі звір'я. Ну, один уже ушов на покой, а другой говорить, за брата получите. Так що по ногам, по рогам ми дадимо фори кому угодно. У нас наші мозги розкидані по всьому світу. Білі Гейтс, це ж Боря Гейченко з Харкова. З Харкова, воно, ну знаєте, да, Білі Гейтс, він торгує, майки, кросовки торгує, джинси торгує. А это что, Капельфирт, это же вообще одесский фокус. Только в Одессе такие фокус. Капельфирт вот этот. Мы его заковывают в клетку, он падает в Ниагарский водопад и выходит сухим из воды. Это же только в Одессе могут так. Закрывая вот так вот сустав железнодорожный, и он исчезает на глазах. У меня, правда, был знакомый Гриша в Житомире. У него 3 груженных сустава пропало. Так що і зараз його шукають Інтерпол, і Гриша, і вагонів, знайти не можуть ніхто. Оце фокус. Так що по ногам, по рукам, у нас же така земля, у нас такий чорнозьом, у нас же палку ткнеш, вишня, сплюнув кавун, по малій нужді пішов помідорчики. Ну все, що хочеш, може рости, але не хоче. Видимо, це сильно кому-то воно треба, щоб у нас отак от було. Голландія, вот така от Голландія. Квіти, яблука, всьому світу поставляють. У нас і ранет, і гольд, у нас все, що хочеш, росте. Ну, як воно на дереві, так воно як на лібне. А коли почнуть збирати, то покалечиться к чортові мать. Яблука, як бомжи після мордобою, з фінгалами. Який там, ну, там це експорт, свиня рила ворот. А ці голландці хитрі народ, вони на збір яблук виписують лаосців. Вот такие вот лаости, вот такие вот пальчики. Вони яблука ні в житті поранять. Вот у них лаості, у нас колгоспці. У нас отак ми і живемо. Ну, правда, ми теж не пальцем роблені. У нас теж люди є такі, що... Знаєш, як тройной одеколон чистий спирт переворотить? У нас був в армії Бондаренко, ми його Ньютоном прозвали. Ну, знаєш... Ну, що там Ньютон? Он сидів під деревом, яблуко упало, там притяжение придумав, якщо б кирпич упав. А этот холод, Сибирь, випить хочеться. Він брав лом, зверху лив тройной одеколон, ефірні масла соприкасає з ломовим железом, іспарялися, і внизу капав ломовий первач. От так от, но не запатентував. Ми ж як діти, ми нічого не патентуємо. Ми ж імпотенти, ми нічого не патентуємо. Вони патентують зажигання ронцем зажигалки. А ми ж як діти. Знаєш, була шутка сало в шоколаді, та я зробив конфети сальні в шоколаді. Ніхто не бере. Повний безпреділ. Повний, у нас же ніхто не робить на Україні. У нас же заводи стоять, фабрики стоять, все стоять. Речка чиста, тому що ніхто туди нічого не зливає. Екологічно чиста держава, тому що ніхто нічого не робить. І появилися всюду раки. Появилося, та де там по 3, по 5? Отакі мутанти. На вулиці раки, в квартирі раки, в ванні раки. Сильно кому-то, видно, треба було, щоб наша Україна раком покрилася. Мій сусід каже,
Це надо москалям. А раніше він казав, це надо євреям. Єльцин єврей, Чубайс єврей, Жирік єврей, Шандибін ортодоксальний єврей. Я кажу, а Путін? Подивимось, чи дасть газ, чи не дасть. Тоді подивимось, який він національність. Отак от ми живемо, отак ми їздимо, челноки, Турцію на ноги поставили, Польщу поставили, а самі опустилися. От, так що не знаю, може течір визвати. Наші хлопці їхали в Алжир, кажуть, ми тут як сир в маслі катаємо. Вони живуть в коробці з-під телевізора з верблюдом 6 чоловік. Ми тут сирмами, ми повинні молитися на наше правительство. Ну, я кажу, не знаю, на кого молитися, там зараз непонятно на кого. То он зверху, то он знизу, то збоку, то всередині. Такий політичний секс, то зверху, то знизу, то збоку. Не знаю, може течір визвати, не знаю, на подмогу. Вона стара, але мозг не пострадав. Мозги ще свежі у її. Вот. А так ні, так я вообще інтернаціоналіст. У мене я сам українець, жена у мене руська, а дочка єврейка. У нас так вийшло. Можемо їхати на три. Та куди їхати? Така земля, такий чорнозьом. Я тут 3 роки, вона може полетить, може не полетить. А я мав тягу.